Я думаю про те, що хорвати нас розуміють краще, ніж будь-який народ світу. І ви знаєте, що таке атакована мирна країна. Ви знаєте, що таке неспровокована війна. Ви знаєте, як це буває, і як потім розповідають, що ви не хорвати, українці чи будь-хто. Ви нас добре розумієте, тому що ви вибрали свою незалежність силою зброї, тому що ви вибрали своє право бути членом НАТО, членом Європейського Союзу, віддавши життя своїх синів і доньок. І тому я сьогодні можу сказати, що ми проходимо такий самий тяжкий шлях, як в 90-х роках прийшла Хорватія.